Затишне мурчання, м'які лапки, милі мордочки. Коти не можуть залишити нікого байдужим. І 8 серпня ці пухнасті клубочки щастя відзначають своє свято на міжнародному рівні. Це свято з'явилося не лише з метою вшанування пухнастих мурликів, а й для залучення уваги до безпритульних котів та кішок. Колектив сотрудників спецсервісу поздравляє всіх кременчужан з Всемирним днем кошек. Вот. Мы желаем вам, чтобы все ваши пушистые комочки, которые у вас дома, либо на улице, если у кого-то есть кого-то любимый на улице, чтобы они всегда вас радовали, чтобы они всегда громко мурчали, чтобы были всегда здоровы и дарили вам спокойствие, дарили вам ту любовь, которая вот дает кошачье сердце. Пухнасті вихованці спецсервісу Кременчука добрі та ласкаві, завжди раді людям, які приходять їх навідати та приносять різні ласощі. Ми завжди раді, щоб просто приходили люди просто погладити, пообщатися з ними. Вони дуже хочуть уваги, тому що все-таки закрите приміщення, ніде практично не гуляють. Кішок настільки полюбляють її господарі, що дуже часто фотографують та знімають відеоролики, беруть з собою в подорожі і засинають тільки коли пан Коцький солодко муркоче під боком. Більшість людей надають перевагу саме котам. Та хоч не всі мають вдома такого пухнастика, любов до котів не зникає. Ми запитали у кременчужан, як вони ставляться до цих тварин. Мені, в принципі, подобається кошачі, вообще, тому що вони дуже дружелюбні к чоловіку, ну, живого, що самі всі животні. То есть, если бы я заводил, то заводил бы какую-то породистую, красивую. Дома у меня нету, конечно, кошек, но я же также люблю этих пушистых, милашных котиков. Мне как-то жалко, конечно, что есть некоторые бродячие, мне их, правда, очень жалко, я хочу им как-то помочь. То есть, могу где-то что-то покушать принести или там молочка, все дела. Но также очень бы хотелось, когда я вырасту, себе завести кошечку, особенно шотландца веслоухого. Я отношусь к котам очень хорошо, нравятся рыжие, обычные, не породистые, вот эти рыжие, позитивные. Только самые лучшие слова о котах. Коты наши все. Очень положительно, мы их очень любим. Было несколько котов, но как-то уже поразвозили, а так очень прям любим пушистиков. Тож, з нагоди свята не забудьте пригостити не тільки свого улюбленого кота, а й його дворового родича. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.